І знову про контейнери та магазин на схилі мосту. Про резонансні судові справи по Калинівському ринку нині йшлося на засіданні наглядової ради. Під час зустрічі члени комісії та виконуючий обов'язки керівника цього підприємства розповіли про те, як у судових інстанціях вирішуються справи по Калинці, які вже більше року обговорюють городяни. У червні 2014 року спритні бізнесмени самовільно встановили торгові павільйони. Тоді це був справжній скандал, і наступний не забарився чекати. У грудні двійко підприємців встановили два 20-тонні контейнери, а потім написали заяву на розширення території для покращення торгівлі. І Святошнюк дав на це дозвіл, каже Василь Требеш. Ночі вони 14 числа в січня вони демонтували, то зробили просто нагло демонтували, поламали все, вивезли на штрафмайданчик. Я вважаю, що було незаконно зроблено, бо в мене були всі підстави, і при тому заява була в суді, щоб, бо вони не хотіли заключити зі мною угоду. За словами Василя Требеша, навіть при Масленчуку продовжували з'являтися нові контейнери попри заборону. Але наглядова рада у цьому порушень не бачила, обурюється чоловік. Члени ж комісії кажуть, підприємець самовільно захопив територію і встановив додатковий контейнер на ринку. Простому смертному підприємцю ви розумієте, що ця схема би не вдалася. Повірте, любий би з нас прийшов, написав би таку заяву, аби хотів би щось таке зробити, нам би фізично не дали це зробити. Підприємець вважає, що наглядова рада підставила виконувача обов'язків керівника Калинки Ігора Маслянчука, адже саме при ньому демонтували контейнери, що і призвело до кримінального провадження. Вона йому так указала, як приказала, от треба демонтувати і так далі. Того вони зараз виступають неозащитником, бо тут є кримінальна справа по ньому, він зробив злочин. Він спочатку зсилався на те, що все зверху. Я не при чому, то все зверху. Чоловік каже, тим, хто зверху, він дійсно заважав. А тепер всіляко намагається демонтувати ще один торговельний об'єкт підприємця, який стоїть на схилі мосту. У 2008 році, написавши заяву в адміністрацію ринку для виділення торгової площі для павільйону, я звернувся до директора Ринжука. Він мені підписав і показав, що на цьому схилі, що є така можливість, зможеш тут побудувати цей магазин. Цей павільйон, я даю добро. Коли ж розпочалися роботи, прокуратура області подала до суду. У своїй заяві вимагала демонтувати збудований майданчик. І у 2010 році господарський суд Чернівецької області позов не задовольнив. Третьою стороною у тій справі, за словами пана Требеша, виступав Калинівський ринок, який заявляв, що виділення торгового місця проведено згідно з нормативно-правовими актами Чернівецької міської ради. І вимоги прокуратури просили не визнавати. Міська рада також брала участь у суді і заявляла, що рішення у цій справі не впливає на права міськради. Прокуратура подала касаційну скаргу, але Львівський суд залишив її без задоволення. На цьому зведення магазину припинилося. І лише у 2010 році підприємець знову написав заяву, щоб завершити почате. І на це отримав дозвіл. 29 квітня пан Мельник підписав розпорядження. Комісія міської ради, в колісті 10 депутатів, 10 членів комісії, була комісія Калинівського ринку, яка дала добро на закінчене будівництво. Комісія згідно з документами розглянула заяву. І вона не заперечує щодо проведення робіт підприємцем Требешем після завершення зведення павільйону на виділеному раніше торговельному місці. А далі у хід пішли наряди допуски на встановлення металозбірної конструкції павільйону вже на наявному фундаменті. Після цього об'єкт встановили. Члени наглядової ради обурюються, ця будівля не є пересувною. Споруду капітальну, яка має фундамент, назвати збірно-розбірною. Податки даються в селі на вбиральню, якщо вона має фундамент. А тут поставлений фундамент, двохповерховий магазин, і це називається конструкція збірно-розбірна. Це просто нонсенс. З цим категорично не погоджується підприємець, обурюється. Наглядова рада ініціювала прес-конференцію, під час якої часто згадували прізвище Требеш, але чоловіка не запросили. Юристи ж з міської ради обіцяють, що цю справу просто так не залишать. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.